Дебютний відеокліп італійсько-українського проекту класичного кросоверу «Invocation» представила тернополянка Мар'яна Боднар у прес-клубі 20 жовтня. Сингл поєднав класичну та електронну музику і розповідає про поклик людини. Настає той момент, коли часто своїми силами вже здійснити неможливо якийсь наступний крок. І цей момент, коли кожен по-своєму, хтось до Юніверсу, не знаю, до космосу, хтось там до якихось богів, до в різних напрямках, хтось, не знаю, до вищих сил, до долі і так далі, але є поклик про допомогу, потрібно, нам потрібна якась поміч. Я звертаюся до Бога, тому що я знаю, що тільки він мені допомагає і допомагає робити всі ці кроки. І це є, по суті, молитва. Вона є інтернаціональна, там є дуже багато різних елементів поєднані. Знімали ми взагалі в середньовічному аббатстві, яке було засновано ще в 10 столітті, воно недалеко від Флоренції, знаходиться в Тоскані, надзвичайно красиве. І взагалі якраз таке атмосферне, таке, як я бачила. Знімали кліп у середньовічному аббатстві неподалік Флоренції. Проект вдалося завершити за місяць. Взагалі, в Італії, щоб щось знімати за кордоном, треба дуже багато дозволів, треба чекати місяцями, писати в різні інфраструктури, місцеві, локальні, і їм треба насилати цілі проекти, недовго подумають, погодяться. А в Італії, тим більше, це все робиться ще дуже довго, тобто ми би чекали, мабуть, роками. Але самі музиканти, і одна з тих частин – це художниця Підзета, яка займалася саме монтажем і постпродакшеном, вони поїхали до пріора цього аббатства, і запропонували йому такий проєкт, він послухав пісню, йому дуже сподобалося, особливо через те, що він раніше писав докторат або наукову працю про зло. А там якраз йде про боротьбу зі злом, внутрішнім, зовнішнім, про різні такі, знаєте, турбулентні моменти. Мар'яна Боднар – професійна класична співачка, яка свого часу заради музики залишила кар'єру телевізійної журналістки. Навчалась тернополянка у Римі та Відні. Із соло-концертами, у сольних проєктах та у оперних постановках виступала в Україні та за кордоном. Ще під час навчання в Могилянці, після бакалаврату, мені дуже гарно пішла журналістика, я так стояла на двох, між двома дорогами. Я хочу журналістикою займатися, саме міжнародною. Я на багатьох телеканалах працювала, чи співом. Ну, і співом я завжди так пробувала, але щось мені не складалося так, як би я то хотіла. І от після журналістики я хотіла ще щось нового, я потрапила в секретаріат президента. А там якраз тоді радником був Гришко, такий відомий на той час оперний співак. А я сиділа на четвертому поверсі, на другому. Я йому зателефонувала, я вже 3 роки, мабуть, взагалі не співала, ні оперу, нічого. Кажу, слухайте, прослухайте мене, мене просто якісь так, знаєте, як знов кольнуло, я хочу цим займатися. Хочу співати, страшно. Він мене прослухав, і це ще багато-багато кроків, все я це пройшла, я закінчила і міжнародні, тобто і в секретаріаті працювати, це все. Ну я вже тоді захопилася тим співом, я вирішила, що все, це мій шлях, я мушу зробити по максимуму. Свій репертуар Мар'яна Боднар найближчим часом також планує доповнити українськими піснями із електронними мотивами.